Христос воскрес! Воистину! Христос воскрес! Воистину! Христос воскрес! Воистину! Всечесні отці, улюблені браття і сестри, я вітаю усіх вас сьогодні із днем, в який ми прийшли, щоб на цьому святому місці, на могилах наших рідних і близьких, звершити божественну літургію на спомин про них і вшанувати день приполовення. Багато різних тлумачень є по відношенню до свята приполовення. Але одне із непомітних – це є свідчення часу. Це нагадування нам, як швидко біжить час. Нещодавно ми з вами з трепетом, з уважністю вслухалися в перші слова, які ми вперше чули цього року, слова «Христос воскрес». Сьогодні приполовення свята, спраглу душу мою напой водою. І ще така сама частина часу і п'ятидесятниця. Ось так біжить час. І церква нам нагадує, власне, про час, про вічність, про початок і кінець. І Ісус Христос говорив сам про себе: «Я є початок і кінець, Альфа і Омега». І все в цьому часі відбувається в часі. І тому сьогодні я радію тому, що ми усвідомлюємо, що таке для нас час. Що таке період життя, виділений нам для проживання на землі. Як ми розпоряджаємось цим часом? Як ми складаємо наші цінності? Що бережемо? Що цінуємо? А цінуємо життя. Життя в часі. В початку і в кінці. Господь нас із небуття кличе до буття. Із нічого ми стаємо людиною. За бажанням Божим. За промислом Божим. І цей промисел діє через все життя, який Господь дарує людині прожити тут на землі. І ми сьогодні цінимо свій час. Але цінимо його правильно. Тому що можна було б море знайти причин сьогодні бути в іншому місці. Вирішувати інші справи. Але сьогодні ми відсторонили все, і ми тут. Оце наші цінності. Оце наш час, який ми присвячуємо Богові. Кожен із вас може нагадати якийсь період із свого життя, коли трудиться і немає успіху. Або як сьогодні слово таке є, кручуся. Це якийсь такий напівпустий звук. Кручуся, але результату нема. А інколи буває за один день, так все поскладається, що здається, і за два тижні би не встиг цього зробити. Простий приклад навіть із тим, що ми вирощуємо. Садимо, обробляємо, а воно не росте. Або дивишся, росте, і ти розумієш, що це не від тебе залежало, воно виросло. Тому що над усім стоїть Бог. І коли ми об'єднуємо свій розум з Божественним, свої дії з діями Божественними,
тоді і життя є в часі для нас зрозумілим, усвідомленим і цінним. Тоді не напрасно прожив життя. Один із мислителів говорив, що життя треба прожити так, щоб не було дуже боляче за безцільно прожиті роки. І тому ми сьогодні віддаємо своє життя, свої вчинки присвячуємо на служіння Богу, а власне на служіння собі. Ми сьогодні звершили службу Богу, але кому благо зробили? Та благо зробили самим собі. Постояли на цьому благодатному освяченому місці, під відкритим небом, під сонцем, яке обігріває, під божественною благодаттю, яка зійшла на всіх нас, в момент літургії, в мирі на душі. І здається, поряд суєта. Чути, рухається автотранспорт. А тут стоїш собі і мирно тобі добре на душі. Як казали апостоли на горі, як добре нам тут бути. Давай поставимо три намети. Пам'ятаєте момент преображення? Як добре нам тут бути. Оце є цінність в часі. Адже цінність в часі – це і є саме життя. Народилася людина, що її співають? Многі її благі літа. Померла людина, вічна її пам'ять. Але і многа літа, і вічна пам'ять – це одне і те саме. Це час. Це визначено людині жити в якомусь часі, в певному часі. А життя живе вона тоді і з тим, і стається для неї так, з чим вона пов'язує своє життя. Де твоє серце, там твій скарб. Якщо твоє серце в тому тимчасовому, швидкоплинному, то там і твоє життя, таке саме швидкоплинне. 70, при силі 80, труд і турботи, і смерть. Але коли людина живе з Богом, це зовсім інший зміст. Ти не помічаєш, скільки тобі років. Тому коли людина живе з Богом, то для неї один день проходить як тисячу років. Як мить. Але коли людина живе без Бога, то день може тягнутися як тисячу років. Ти думаєш, коли ж він закінчиться? Тому сьогодні, дорогі браті і сестри, ми тут, на могилах наших рідних, ми говоримо про життя, говоримо про воскресіння, говоримо про час, а найважливіше, що ми разом. Ми разом прославляємо Бога. Ми разом зібралися навколо цього освяченого місця. Ми прийшли провідати наших ченців. Тих молодих подвижників, які зробили нам ось цю красу. Тому що кожен, хто приїжджає, може оцінити, як міняється життя. А про що це свідчить? Я їх не хвалю. Але порядок і бардак в душі людини. І звідси починається і продовжується те, що навколо неї вона собі створює. Якщо в людини душа чиста, в неї чисто в домі, в хаті, на городі. Але якщо в неї безлад в душі, вона в яких попало одежах ходить, в якому попало приміщенні живе. І нарікає на недостачу грошей і на недохватку часу. А потрібно навести порядок в душі в першу чергу. Тому що не від хвороби тіла хворіє душа, а від хвороби душі хворіє тіло. І тому якщо наводимо порядок в душі своїй, то бажаємо, щоб ця чистота, ця гармонія, ця красота була і навколо нас. І ким би ти не був, чинцем, мирянином, священником чи єпископом.
Немає в цьому ніякої різниці. Ти бажаєш і бачиш цей світ у його красі, так, як його створив Бог. Тобі Бог відкриває, ти наближаєшся до Бога. І вже не мислиш як людина, а Бог тобі відкриває. В Євангелії, зауважте, є слова. Мали вуха, а не чули. Мали очі, а не бачили. Що це означає? Не про сліпця ж йде мова, а йде мова про духовну сліпоту і духовну глухоту. Коли фізичні очі бачать, але бачать тлінне, тимчасове і мале. А коли здорові очі духовно, то бачать сьогодні, завтра і післязавтра, і бачать середини. Каже, я тебе наскрізь бачу. Відчуваю і розумію. А тому, що очі духовні відкриті, і людина може це бачити, і повинна це бачити. І рости ми повинні так, щоб очі духовні були відкриті, і ми ними бачили сьогоднішнє наше життя і наше життя майбутнє. Тому я сьогодні дякую усім вам, які прийшли, щоб разом на цьому місці створити молитву. Це наші цінності. Ось цьому ми присвячуємо своє життя. І свій час дорогоцінний. І не жалійте. І не спокушайтеся, бо диявол буде спокушати. Навіщо потратив час, міг стільки зробити. Не спокушайтеся цим. Бо не знаєш, де знайдеш, не знаєш, де згубиш. Присвячуйте час побільше духовному. Побільше собі, своїй душі. Не комусь, а самі собі. Навчіться любити себе. Ми любимо всіх, але не любимо себе, а відповідно нікого не любимо. Ми переживаємо, дивлячись на телебачення, де там кого потопило, де там в якійсь Намібії хтось там помер. Яке моє відношення до цієї Намібії? Ми ніби згадати мого рідного, близького, який тут, на Волині, жив. Прийти до нього на могилу, за нього помолитися. А це вже любити себе, любити свій край, любити свою православну віру. Тому що в цьому космополітизмі ми зникнемо. Зникнемо як нація, зникнемо як християни. Розчинимось, не буде. Не буде нас, а ми повинні бути. Повинні берегти, плекати, проповідувати і дотримуватися тих заповідей, які дав нам сам Бог. Не ми їх придумали, але дані нам для нашого щасливого земного життя і наслідування Царства Небесного. Ось для чого заповіді. Тому що інколи кажуть, та по заповідях важко жити. А іначе неможливо потрапити в Царство Небесне. Неможливо. Неможливо іначе бути щасливим тут на землі. Неможливо. Що б ти собі не придумував, як би себе не оправдував, як би не говорив, що це сучасно, все це нісенітниці, що таке сучасне. Нема розуміння сучасне і несучасне. Коли питання стоять духовні, сучасні можуть бути тільки технології. Технічний прогрес може змінюватися. Інші обставини. Духовне, воно і є духовне. Тому що це вічність. Тому що це божественне. А його змінити може тільки Бог. А людина може до нього прагнути, або від нього відходити. Тому викинемо з обіходу, коли говоримо про духовні речі чи моральні речі. Каже, не сучасно. Самообман. Це диявол каже. Не сучасно. Як він казав до Єви? Та хіба Бог правду сказав, що цей плід з'їсиш і помреш? Дивись, який він гарний. І прилістилася Єва. Взяла цей заборонений плід. І що сталося? Сама стала смертною.
Ось так і ми, сучасні, біжимо за якимись сучасними, за модами сучасними, за якимись моральними речами сучасними. Немає таких речей. Що таке мода? Як ти собі вдягнувся, як ти собі подобаєшся, оце й правильно і модно. І не треба ні за чим бігати. Полюбити треба себе. А хто бігає, той homo sapiens, а не образ і подобіє Боже. Бо він це як обіз'яна, копірує когось. Модна спідниця в Європі така. От за такою спідницею і побіг. Умовно кажучи. Чи якісь там інші цінності. От модно і ці цінності. Зараз модні інші речі. Не можна вступити в Євросоюз, якщо не приймемо закон про терпимість. І гомосексуалізм – це речі, ніби які заважають нам вступити в Євросоюз. Тих чоловіків і так мало, та ще й половину з них не таких, як треба. А нація де? Де нація? Хотять жити? Як можуть жити? А дітей хто буде народжувати? І так мужик помільчав, а ще взагалі жіноче царство буде. Цінності чи не цінності? От вам цінності. Так за чим бігти? Куди йти? Підтримати це чи засудити це? Засудити це. Тому що сам Господь засудив Содому і Гомору. І залишилося сірчане і соляне море. Ось вам, сучасно чи не сучасно? Тому сучасно і по-сучасному – це жити по Євангелію. Жити євангельськи, бути християнами і не боятися цього. Оце сучасно. Все остальне – не сучасно. Тому тримаємось наших християнських цінностей, любим Бога і любим себе. І я бажаю вам здоров'я і довголіття на цій землі. А поживши добре тут, попасти всім в Царство Небесне. За молитвами тих ченців, до яких ми сьогодні прийшли в гості. Тому що наші життєві справи десь, може, нам не дають багато часу присвятити молитві. То ми, браті, і порушаємо, щоб вони молилися за нас. І хай вимолюють всі наші гріхи, прогріхи, недосконалості. А Господь хай їм в цьому допомагає. Христос воскрес! Воістину воскрес!